Як зорієнтуватися в безмежному світі професій? Як обрати серед них свою, яка принесе успіх у житті? Відповідь хоче отримати, мабуть, кожен випускник. Ми поцікавилися у цьогорічних коростенських випускників. Яку ж вони обрали для себе професію? Після закінчення школи, дивлячись на мої вподобання, я вирішила обрати професію журналіста. Мені надзвичайно подобається спілкуватися з людьми. Якщо працювати, наприклад, в газетній справі, то я люблю писати твори, різні публіцистичні статті. На мою думку, професія журналіста надзвичайно розвиває в людині культурність, вихованість. Також я знаю, що журналісти багато подорожують, а я також люблю подорожувати, тому в майбутньому мрію стати журналістом. Ну, остаточно я ще не вирішила, яку хочу обрати професію, але хочу пов'язати свою роботу в подальшому майбутньому з такими точними науками, як математика, економіка. Думаю, поступати на факультет, такі як якісь економічні, обліки, аудит, менеджмент. Думаю, що це буде актуально на даний момент, тому що щоб розвивати подальше нам нашу державу, країну, прославляти наше місто. Ну, на сьогоднішній час є дуже багато різноманітних професій, але мене найбільше привертає мою увагу професія перекладача, тому що ще з початкових класів моїм улюбленим предметом була англійська мова. Також ми вивчаємо німецьку, вона також дуже мені подобається. На мою думку, ця професія дуже актуальна сьогодні, тому що люди дуже часто їздять за кордон і вивчають культуру різних народів, різних країн, і знання іноземної мови дуже допоможе нам у спілкуванні і у вивченні цих народів. І також для себе дуже корисна ця професія, думаю. Тому що зараз, щоб навіть для працевлаштування, дуже корисно знати іноземні мови. Я хочу поступити до вищого навчального закладу в місті Києві, це МВС Київ. Я хочу стати військовим на відділ криміналістики, тому що я хочу захищати нашу батьківщину, щоб вона вийшла на кращий рівень, ніж у багатьох інших країнах. І я дуже люблю порядок, дисципліну і хочу, щоб вона продовжувалася так в багатьох країнах і так само у нас. Люблю військову справу, тому що мені подобається військова техніка. Я люблю дуже займатися спортом. І в майбутньому я хочу досягти великих висот. Я хочу стати кібернетиком і розвивати нашу науку українську. Журналіст. Тому що я займаюся журналістикою вже близько 4 років. Ця професія мені вже близька, вона стала рідною для мене. Я вже опанувала певні ази цієї професії, я впевнена в ній. І я бачу себе майбутнім журналістом. Я збираюся вступати у Львівський національний університет імені Івана Франка на історичний факультет, аби потім продовжити педагогічну діяльність свою, можливо, в тому ж університеті або, можливо, піти в школу. Мені цікава історія сама по собі, і я вважаю, що якщо я стану вчителем історії, це буде найкращий спосіб, який можу реалізувати свої мрії. Як бачимо, вибір професій різноманітний. Молоді люди націлені на успіх та кар'єру. Однак, чи можливо з такими спеціальностями наразі реалізуватися в Коростені? Адже сьогодні ринок праці поділяється на затребувані професії та ті, які не користуються попитом. Детальніше про ситуацію працевлаштування розповіла Жанна Кравчук, начальник відділу по роботі з роботодавцями Коростенського центру зайнятості. Навчаються на одну професію спеціальність, а конкретно на нашому місцевому ринку праці таких професій і спеціальностей взагалі, скажімо так, немає. Тобто вони не користуються попитом. І на сьогоднішній день дуже багато випускників, які закінчили навчання як на держзамовленні, як і за контрактом, опинилися без роботи. І вони були вимушені стати на облік до центру зайнятості для того, щоб служба допомогла знайти роботу, а також для того, щоб пройти якісь курси перекваліфікації. Дуже багато випускників минулого року, це 2012 рік, а саме випускники ПТУ – 176 чоловік, і випускники вищих навчальних закладів – це 230, які саме вони звернулись до нас у пошуку роботи, і їм протягом року календарного підбиралась підходяща робота. І більшість із них, вони були працевлаштовані не за тими професіями та спеціальностями, які вони отримали в своїх навчальних закладах. Із 176 випускників ПТУ 63 було працевлаштовано за минулий рік, а 230 випускників вищих навчальних закладів знайшли роботу собі тільки 80.
Виявляється, більше половини випускників у нашому місті залишаються непрацевлаштованими. Крім цього, існує дефіцит робочої сили, адже у нашому місті та районі попит мають гірничі спеціальності для роботи на кар'єрах, водії, машиністи, слюсарі сантехніки, токарі, фрезерувальники, інші робітничі спеціальності. Проте молодь не має бажання обирати для майбутнього робітничі професії, і більшість випускників шкіл вступають до вищих навчальних закладів, віддаючи перевагу сфері послуг, економіці, юриспруденції. Тому з учнями 8-х, 9-х, 10-х класів у нашому місті працівниками служби зайнятості ведуться профорієнтаційні бесіди, аби вони мали уявлення про місцевий ринок праці та про попит професій у місті та регіоні. Жанна Кравчук стверджує, що головне, аби професія подобалася і було бажання працювати по обраній спеціальності. Саме від того, подобається вам ваша обрана робота, професія, спеціальність чи не подобається, буде залежати ваше майбутнє. Тому що є дуже багато випадків, коли випускники приходять до нас і кажуть, ви знаєте, от я 5 років навчався, а моя робота і моя майбутня, скажімо так, спеціальність і робота не приносить мені ніякого задоволення. І через те сьогодні таких людей, я не можу сказати, що їх 100% багато, але все ж таки в більшості своїй вони зустрічаються. І це проблема не тільки, що навчалися на одного, а вона не подобається, скажімо так, ця професія чи спеціальність. Проблема на сьогоднішній день постає в тому, куди ж все ж таки потім є можливість працевлаштуватися. Тобто, чи дійсно вона буде користуватися попитом через майбутні 4 або 5 років. Через те, в першу чергу, випускники, ви маєте прислухатися до себе особисто, що ж вам підказує ваше серце і душа. По-друге, які навики ви набрали протягом навчального періоду за 11 там, класів, скажімо так, і які вміння ви знаєте, що у вас більше розвинуті, тому треба вибирати і орієнтувати себе щось на це. Тож, шановні випускники шкіл, на порозі дорослого життя вам треба зробити свій вибір. Для цього вивчіть попит професії на ринку праці певного регіону, співставте свої можливості та прислухайтеся до власного серця. І головне – проявіть стійкість у своїй самореалізації.